Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки. Ну що ж, мультимаркет Аврора продовжує благодійну акцію під назвою Козаки та Аврора у пошуках скарбів. Тому долучайтеся до цієї акції, підтримуйте, зробіть внесок у відбудову українських шкіл і також зберіть ексклюзивну колекцію фішечок ось таких класних і порайте в додаток Capitan TSG. Ну і, звичайно ж, в мене було на каналі Розпаковочка багато вже таких фішечок, познайомив я вас з грою, і тепер настав час познайомити вас ось таким класним журнальчиком. Це офіційний довідник по грі, і зараз ми його подивимось, що там такого цікавого. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар внизу. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось такий класний журнальчик, який називається офіційний довідник по грі «Козаки та Аврора». І ось такий ззаді написано «Плюс комікси з пригодами». Рушаємо в подорож світом капітанів, географія островів і карт скарбів, зоряний шлях та опис кораблів, приховані факти з життя кожної команди, оригінальний комікс і безліч інших матеріалів під однією обкладинкою. Як то кажуть, знань багато не буває. Доведи сухопутнім щурам свою непереможність і стань найкращим капітаном. Ну що ж, друзі, давайте відкриємо, подивимося. І ось така перша вкладинка. Тут іде карта. Як ви бачите, тут деяка карта така візуальна. Тут можна подивитися, на якій сторінці знаходиться саме який розділ. Тут опис. Поліграфія доволі хороша, якісна, дивіться, блистить, гарна. І ось ми знайомимося з першим кораблем. Це корабель команди, чи фракції їх називають козаки, це корабель Чайка. Я буду ставити ось так от поближче, кому цікаво, друзі, читайте. Тому що читаючи це займе дуже великий таймінг відео, ніхто не любить багато довго дивитися відео. А все ж саме краще, придбайте такий журнальчик 99 гривень, це невеликі гроші, а вони ці гроші підуть на допомогу. Ну, як ви бачите, ось тут є невеличка історія цього корабля, ефективна стратегія і ось бонус команди. Що це таке за бонус команди? Корабель має певні, як ви бачите, технічні характеристики. Атаку 55%, 77% здоров'я, 80 броні і 80 швидкості. Ну, якщо ви не зберете всю команду, а ось саме ця команда козаків, це однозірковий персонаж матрос Око, двохзірковий боцман Тур і стрілець або штурман, ще кажуть, ось Грай, трьохзірковий. І ось кожен з цих персонажів, допустимо, Око додає швидкість плюс 5. Наприклад, Тур додає броні плюс 5%. Грай додає пошкодження. І ось сама головна це капітанка Аврора. Екстрене занурення. Тобто, якщо ви її використовуєте, також ви можете не обов'язково цих персонажів брати, допустимо, взяти корабель один, а до нього додати ще інших персонажів. Тому далі ми в зошці саме подивимося максимально ефективні команди, які краще всього підібрати для максимального дамагу і можливості перемогти. Так, ну що, ось така історія. Це унікальне вміння Аврори. Вона може зануритися під воду. До речі, напишіть в коментарях, чи грали ви вже в додаток цей. Я вже, в принципі, ось десь скріншотик зараз тут буде на екрані. Я вже досяг більше 3К рейтингу, війшов в топ-30 навіть. Тому не забувайте навіть, що після цього ви ще можете участвувати кожну п'ятницю. Завтра буде розіграш Bluetooth-наушників від JBL та пауербанків. Ну що, наступний корабель – це Корсари. Ось називається Перлина. Корабель, ось такий. Історія команди, ось його характеристики. Звичайно, швидкість велика, але, як ви бачите, броня менша, здоров'я менше. Тобто, все ж таки, отай перший доволі сильний. Так, а ось саме команда.
цю команду входить боцман Брон, Каталіна Матрос та штурман Еді на чолі з капітаном Дрейком. В нього класне вміння масове зцілення, тобто якщо команда знаходиться в цьому кругу, де в якому ви займаєте осаду, і коли знаходиться цей корабель тут, в цьому кругу, він може задіяти зцілення. І він себе лічить, і поруч знаходяться які ваші члени команди. Ось такі швидкість додає і броню. Тобто, ось такі. Так, ідемо далі. Знайомимось з наступною фракцією. Це корабель Фортуна. Фракція називається Армада. Ось їхні характеристики, доволі мала атака, але ви подивіться, яке мощне здоров'я, а броня взагалі 100%, тобто його дуже і дуже довго приходиться бити. Я з ним стикався в боях, треба до 5 залпів, щоб хоча б його підбити хоча б половину, але ще є інші уміння, коли застосовується проти кораблів в боях. Ну що ж, йдемося, які наступні члени команди. Так, боцман Томас, це Ненсі Штурман, матрос Седрік і їхній капітан адмірал Вільямс. Ось такий чувачок, до речі, в мене його ще немає. Томас є, здається, Седрік є, Ненсі немає. І в його супер вміння це хвиля холоду. Коли коли до нього наближається противник, він може вас в людяний брусок перетворити. Здоров'я не забирає, а просто вас якби паралізує і не дає можливості вам здійснити якусь атаку. Поїхали далі. Вікінги. Ось це фракція, їхній корабель Рагнарок. Ось опис його. Ефективна стратегія, до речі, це дуже важлива інформація, раджу вам всім оце все прочитати, ефективна стратегія. І головне звернути увагу ось на ці характеристики кожного корабля. Бонус команди. Якщо ви збираєте всю команду повністю, ви отримуєте бонус, ось такий от бонус до команди, який збільшує пошкодження плюс 10%. Якщо хоча б ви не одного із цього члена екіпажу використовуєте в цьому кораблі, звісно, оцей додаткового бонуса ви не отримаєте. Ось така історія. І поїхали дивитись на команду. Дуже мощна команда. Вікінг, капітан Свен. Ось такий класний дядько з оселецем. Схожий дещо на козака. І його команда це боцман Магнус. Штурман Астрід і ось Олаф, це матрос. Боцман, штурман, матрос. Тут дещо на здається, штурман йде знизу. Це опечатка, йде перший боцман, а матрос зверху йшов, дивіться. Козаків ішов матрос зверху. Вон. Матрос, боцман. У них дещо трошки, бачите, в кожній фракції по-різному. Ну, нічого. Так, як ви бачите, дає Олаф пошкодження. Здоров'я 5% дає Астрід, а броню додає Магнус. І його суперздібність цілють Берсерка. Ну, я чесно не знаю, тому що в мене ще цього персонажа немає. Капітана Свена. Надіюсь, що в ближайші відео буде розпаковочки, до речі, друзі, і будемо відкривати багато фішечок, які ви бачили на початку відео. Поїхали далі. Морські вовки. І цей корабель називається Нептун. Історія команди. Ефективна стратегія. Як ви бачите, дуже збалансовані параметри корабля. Все в межах 55-60%. Класний журнальчик, дуже-дуже і корисний, якщо ви хочете максимально перемагати в команді, а ще краще грати в
парі з якимось другом. Так, команда. Алі – це матрос, Роджер – штурман, Морган – боцман. Ось такі вони додають характеристики, і капітан Джонс, їхній головнокомандуючий на кораблі, унікальне вміння – це миттєва невидимість. До речі, це класно. Ви от зникаєте, стаєте напівпрозорим, і потім ви заїжджаєте вблизь до корабля і наносите йому максимально урону. Дуже-дуже хороша, до речі, здібність. Тому теж непоганий варіант. Так, далі йдемо. Наступна фракція – це дракони. Нефритовий дракон. Дивіться, який класний корабель. Дещо в стилі Японії. Історія команди, ефективна стратегія, збільшення броні плюс 10. Хоча, бачите, броня дуже маленька. І якщо ви збираєте всю команду на цьому кораблі, 10% – це ще 4% ви додаєте. Тому непогано. Непогано. Нефритовий дракон. Ось така історія. І дивимося на команду. Ось такий. Іде Мінг штурман, матрос Вонг. Чу, це боцман. І ось їхній капітан Хан. До речі, він в мене є. Мінг також є. Чу є. Вонга немає. Ось цього немає Вонга. І їхня ось унікальне вміння. Це захисний щит. До речі, да, береться такий корабель в напівпрозорий купол. І скільки ви не носили урону, пошкодження цей купол поглинає. І дається, він здається десь на секунд 5-7, точно не пам'ятаю, задіюється. Так, поїхали далі. Мисливці, друзі. Їхній корабель Конкорд. Ось така історія корабля. Ефективна стратегія, характеристики. Мала атака, але все інше в порядку. Дивіться, 70-75%. Так, історія команди. І ось такий кораблик. Давайте зараз подивимося на їхню команду. Ось такий матрос Джек, Біллі боцман, Місті штурман. І їхній головний капітан Флінт, до речі, всім відомий капітан Флінт, класний такий персонажик, і у нього вміння це стрімкий гарпун, чесно ще не бачив в бої, але можливо щось пов'язане з швидкістю. Так, і в принципі по фракціях все, друзі. Переходимо до капітанів їхніх кораблів, які знаходяться в тубусах. Цей капітан Грім іде з синього тубуса. Його корабель ось летючий голландець. Можете почитати. Характеристики просто неймовірно міцні. Я, до речі, ним граю. Саме ось я цим капітаном Грімом граю. І цим летючим голландцем, і його теслоганом. Зброя, яка йде в тубусі разом з ним. Ось такий класний. Чорна мітка капітана, до речі. Ось ця штучка дуже класна. Вилазить кракен, обхопляє корабль. І корабль на 10 секунд бездійний. Не може здійснити ні одного вистрілу, нічого, та ще й забирає здоров'я. Дуже імбова штука оцього корабля. Так, і давайте подивимося. Наступний, це Адмірал Гоук, він йде з червоного тубуса, і його корабель Месник. Ось такий Месник, і дивіться, в нього характеристики здоров'я багато, багато броні, но швидкість і атака мала. Буремний шторм. Він запускає таку торнадо, яке підбиває корабель, розвертає і збиває з шляху. Ось його історія, унікальне вміння і ось інформація по самому кораблю. Ну що, поїхали далі, дивимось і пішли розділи зі зброї. До речі, зброя, яка баліста. І характеристики, унікальні вміння. Далі кулемет,
Друга така цікава зброя – вогнемет. Це більш зброя ближнього дії. Так, ще в нас є ось така міна крута. Невеликий урон, але велика, як ви бачите, сила. Так, промінь. Ось така. Класна торпеда. 4 торпеди запускає. І ось ще така мортира є, дивіться. Класно. Також класна зброя. І ще дві має бути. Ось вони Теслаган з легендарного синього тубуса. І ось наступна це торнадо із червоного тубуса. Всі дають атаки 100%, сила 300. Ну що, поїхали далі. Ось ми бачимо зоряний шлях. Винагорода зоряного шляху. В додатку ви можете пройти зоряний шлях. Це така верхушка лає, який ви здобуваєте опит за перемогу. Навіть за поразку, здається, 30 за перемогу, 15 за поразку. І ви ось можете збирати ось послідовно нагороди. Такі от нагороди є, дивіться. Різні аватарки, там ось вітрила, скіни ось є, аватарки, також є навіть десь є там далі, ось зброя. Зброя апає повністю всю зброю на 12 рівні, ви можете апнути зброю на один левел вище. Ось такі є до чайки класний вітрило. Навіть всі. І якщо пройшовши весь зоряний шлях, ви можете повністю прокачати всю зброю до 10 рівня. Окрім легендарної, вона вже йде максимально 10 рівня. Ну і отримати максимально всі аватарочки. Ось такі класні аватарочки. Так, що в нас далі йде? Поради та рекомендації. Ось, друзі, це саме важливий пункт. Дуже переконливо вас прошу перечитати ось це все. Що, як і ефективно. Я навіть знімлю одне відео по грі, як краще і максимально тактично і ефективно грати для того, щоб перемагати. І саме краще грати, друзі, це в команді з другом. Якщо у вас двоє, це класно, а якщо у вас всіх троє, просто бомба. Бо тому що онлайн підбирає рандомно вам не зовсім таких рівних по силі гравців, і інколи буває, що ти сам тянеш бій, а хтось зливається. Тому краще грати в команді. Як це все додати, я вам потім покажу, кому цікаво. Хто ще не знає, хто знає, вже грає, напишіть в коментар. Так, це все інформація чисто по бойові. Якщо ось поради та рекомендації, посилення твоєї команди, зібравши ось, бачите, рівень, один Морган, і при його апах його здоров'я росте з 5 на 6, на другому, на третьому левелі вже до 7 і так далі. Ось таблиця рейтингів, як бачите, дивіться. Є рейтинг по Україні і по Грузії, окремо глобальний. Також є розділ он рейтинг між вашими друзями. Як додати друзів, я також вам покажу у наступному відео. Підписуйтесь на канал, друзі. І не забувайте підтримати відео лайком. Це мене мотивує знімати вам нові ролики. Так, дивіться, ось вся колекція фішечок, які є у нас. Взагалі 39 має бути в комплекті фішок. І козацька таємниця. Ось такі класні комікси. Я буду ось так вам показувати. Можете читати. Ставити на паузу. Я їх вже перечитав. Ну, в принципі, дублювати не буду. Ось в ілюстраціях картинок. Це про наших козаків, фракцію. Як бонус до журналу.
Ну і завершення цього комікс. І ось тут. Далі буде. Ось нам дещо зробили таку невеличку. Зацікавили нас розробники. Тобто, значить, буде ще далі продовження. Продовження цієї класної історії «Козаки та Аврора». Це вже друга частина. Вперше, як ми знаєте, був просто журнальчик і був один тубус. А тут журнальчика не додали, тому прийдеться фішечки збирати в тубусі. Ну що, друзі, ось такий класний вийшов випуск. Познайомив вас з таким класним офіційним довідничком по грі. Познайомив вас зі всіма персонажами, їхніми фракціями та кораблями. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.